Всем привет! Вот сегодня выехал с ребятами по Карпаты. И вот, я надеюсь, вы бачите, вот она. Монета. Сейчас мы глянем, что это за монетка. Это динарий. Это просто динарий Римской империи. Вообще супер. Просто огонь. Сегодня с Деусом поднимаются ребята, потому что там склон такой. Будем дальше шукать. У меня динарик. И вот у меня сигнал. Я понял. Гильза, не знаю, маузер, може. Вот и находочка ще одна. Її підчистити. Це динарій. Динарій або щось античне. От знайшов сигнал. Попробуємо викопати його. Бляшка медна. Думаю, це по патині їхня. Думаю, вже якась монетка. Заросше, звісно, але хоч знаходки є. Ні, так він взагалі як. А це взагалі красавчик. Веспасіан, да, наверное, да. Ну, я, наверное, точно там написано. Знизу и вот так пішла надпись. Вот так вот. Я бачу, бачу, бачу. Клас. Мордатий, на них ще мордатий говорить, понял? Це цей Веспасіан, Тіт. Клас, вообще дешево. Клас. Ніколи б не подумав, що місці. Кажу, що срачник якийсь. От. На світ Божий появляється. Що, нормальний? Це Тарас, йому нормас. Красава, завжди красава. А самі почки вирізають за кредита. Ну а що, зато хорошо сьогодні запретиш. От, помили. Блін, він взагалі клас. Та що терти? Він уже зголений. Та який зголений? Сохранчик обалдетий. Що там є? Ти скажи, що у тебе якісь там. Да, у мене пертінакс. Та ні, шутка. Я думаю, що цей. Антоні Пій. Ну, от чувак один з цієї сторони. Так я за що й говорю, що. І це ще може бути в нього якась, навіть не динарія, а времена. Це динарій. Дуже похоже, що сигнал. Зараз спробуємо викопати і глянемо, що там викинули. Будемо дивитися, що це таке. А, от вона. От, дивіться. Бачите? Поломана частина фібулки. Слава Богу, що не я її поламав. Вот такая вот штуковина. Называется фибула, кто не знает.
заход солнца. Сейчас будем собираться, потому что из лесу уже идти до машины чуток есть. Вот уже выходим и по дороге до дома вот выпал еще один приятный сюрприз. Еще один динарий. Помоем, обязательно покажу в конце видео. Вообще супер. Походу император такой же самый, как я сегодня нашел. Рождение очередного динария после реставрации умелой. То есть щетка не только зубы восстанавливает, а и монеты. Прикольно. Кого, кого? Там есть. Да. Вообще класс. И кто сие?